Відповідно до першої частини 107 статті Закону України про вибори народних депутатів, спеціальні виборчі дільниці, які утворюються на тимчасовій основі, вони утворюються за поданнями виконавчих комітетів, міських рад. У міст обласного значення, таким містом є Одеса, виконавчі комітети повинні в строк до 26 червня були подати подання до окружних виборчих комісій. Планове засідання виконкому призначено, як ви знаєте, на 27 червня. Тому виникла необхідність провести позачергове засідання виконкому, на якому внесено до окружних виборчих комісій одномандатних виборчих округів номер 134 – це Малиновський район, і 135 – це Приморський район. Виконком пропонує цим виборчим комісіям створити спеціальні виборчі дільниці. В Малиновському районі це слідчий ізолятор. Він розташований за адресою Люздорська дорога 11, і в ньому орієнтована кількість виборців – 1327 осіб. В Приморському районі два таких заклади – це слідчий ізолятор при головному управлінні національної поліції. Він розташований на Преображенській, 44, там 46 виборців орієнтовно. І зовсім маленька дільниця, вона розташована на Гауптвахті за адресою Армейська, 10, там всього 25 орієнтовна кількість виборців. Ось виконков подав до цих окружних комісій подання щодо створення, і до 1 липня окружні виборчі комісії за законом створять спеціальні виборчі дільниці на тимчасовій основі.